З кожним місяцем захворювань на COVID-19 зростає, і це стосується як України, так і світу. Про вакцину від недуги, кажуть, можна буде говорити не раніше весни 2021 року, а нам ще варто пережити зиму. Але, здається, знайшлось одне місце, де пандемія коронавірусу повністю під контролем. І поділився цією таємницею міністр юстиції Денис Малюська. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні в СТЮА розкажуть ще такі історії. Віктор Медведчук видав чергову феєрію. Сепаратисти проходять у міську раду на Донеччині. За декілька тижнів у другому турі нарешті визначать, хто ж керуватиме містами України. На цьому все. Нарешті про вибори можна буде забути і спокійно жити кілька років без атак клонів, мертвих душ, підкупів та інших атрибутів українського волевиявлення. Але, здається, відпочинку від виборів прагнуть не усі. Але попри всі ці зради... Здавалось, наголосувались і все, баста. От він уже майже фініш. Будем далі обирати тіборами та борами. Але в опозиційній платформі місцевих виборів мало. Тому-то бастард Путіна вирішив, що Україні час починати після місцевих братись за парламентські. Якщо ви дійсно хочете відстоювати інтереси всього українського народу, вам, уважаємий господин президент, треба прийняти рішення о розписці парламенту. Воно, в принципі, логічно. Після провалу «Слуги народу» на виборах одна з кінцівок ВВХ відчула запах крові і знає, як впоратись з монобільшістю. Умножу на ноль. Ти тобі ясно чи ні? Хоча, може, все простіше. Медведчук хоче розписки парламенту. Розпустити парламент, бо він розпусник. Мої вкуси доволі необичні. Боюсь, ти не поймеш. Откройся мені. Тоді логічно, чому він полюбляє такі збочення, як ширіво невідомими субстанціями. Дихає в Криму в августі місяці. Вакцинувався я, жена Оксана, наш син Богдан. Теплі зустрічі з єдиноросами. Врешті запросити Киву в ОПЗЖО. Це теж атракція щита, погодьтесь. І схоже, що лиходієм, джокером, кивою в раді кум Путіна обмежуватись не хоче. Тому той вимагає виборів, щоб ще більше нечисті в парламент загнати. Нові обличчя з'явились не лише у владних українських коридорах. З'ясувалося, що серед 100 найбагатших українців кожен п'ятий – новачок. І що цікаво, виявляється, качати нафту не є золотою жилою. У списку найзаможніших упевнено посіли свої місця представники IT-індустрії. І хоч у порівнянні із минулим роком разом узяті багатії втратили півмільярда вічнозелених, гадаю, це аж ніяк не вдарило по їхніх кишенях. Детальніше про це у цифрах. Майже 34,5 мільярда доларів. Такими статками володіють 100 найбагатших людей в Україні. На п'ятій сходинці Вадим Новинський, який за рік втратив третину своїх статків – 1,224 мільярди доларів. Дмитро Фірташ примножив свої активи на 61% – 1,273 мільярди. Третій у списку багатіїв – Петро Порошенко. Його прибутки зросли на 20% і сягають майже 1,5 мільярда доларів. У медіамагната Віктора Пінчука майже 2,5 мільярди і друга сходинка. Найбагатшим залишається в Україні Рінат Ахметов. Попри втрату 30% активів у власника Шахтаря – 6,6 мільярдів доларів. А найвідчутніше покращив своє становище Віктор Медведчук. Статки кума Путіна зросли на 485% і склали майже 800 мільйонів доларів. Місцеві вибори відбулись більше тижня тому, і поки в Чернігові Ляшко кричить про куплені голоси, Ірина Верещук прощається з амбіціями мера Києва, в регіонах спливають неприємні сюрпризи. Охоплення зашкварності цього народообрання таке велике, що ми не все дізнаємось одразу. Дивна поведінка деяких виборців стає очевидною лише зараз. Тільки почнуться вибори, і як гриби після дощу виходять колишні регіонали. Так, ніби вони нескінченні. Цим святом зрадницького маразму керує ОПЗЖ. В перервах між ахтунгом з Конституційним судом та якимось розбірками за нечесні вибори в Маріуполі, вона продовжує дивувати вибором кандидатів, яким давно ніхто не довіряє. У міськраду Бахмута пройшов екс-регіонал Лук'янов, який підтримував референдум на Донбасі. Oh, shit. Here we go again.
Владислав Лук'янов – це такий ОПЗЖ-опний андерграунд. В новинах буває рідко, але чудить як кива, коли ніхто не бачить. Колись давно Лук'янов довів – не лише мама Дубінського любить скорость. Я не спорю ніким образом, не спорював факт превышення скорості. У часи, коли регіонали не думали про закон, Лук'янов думав про своє сакральне бажання. Привіт, школа! Привіт, ребята! Бажання пробитись в Раду, бо залучення дітей до агітації та непрямий підкуп через новий майданчик – це перебір, навіть за мірками маршала Гречки. Але це не все. У 2013-му клявся, що Янукович не давав наказ розганяти студентів. Скажіть, руку на серце покладіть, скажіть, що я не вірю, що він дав цей наказ. У 2014-му голосував за диктаторські закони, а пізніше в Харцизьку підтримав референдум на Донбасі. Ля ти криса! Тікай з країни челендж він чомусь не підтримав, але на чай до Держдуми в компанії регіоналів Олійника, Бондаренко та Повалій катався. Тоді вони хотіли повернути свою людину в Ростові до України. Група «За мир і стабільність» попросить Госдуму вернуть Януковича і Арбузова в Україну. Чого? А тепер Лук'янов став депутатом. І було би добре, якби Конституційний суд своїм скандальним рішенням відмінив результати виборів лише для нього. Імперіо – технічна поразка. Ініційоване Володимиром Зеленським нещодавнє опитування показало, що понад 80% українців хотіли, аби корупціонерів пожиттєво саджали за грати. Звісно, те, як було організоване це опитування, викликає певні сумніви в його точності. Та й правових наслідків воно навряд чи матиме. Сідати за грати корупціонери вперто не хочуть, тому й закони міняти ніхто не поспішає. Та схоже, що шанс заманити нечесних на руку чиновників у місця не такі віддалені з'явився. 6754 нові випадки інфікування коронавірусом виявили в Україні за минулу добу. Більше ніж 400 тисяч хворих на коронавірус в Україні. Ковід не збирається відступати. За минулу добу в Україні коронавірус підхопили 6754 людини. Госпіталізовано 801, 69 летальних випадків. Чи не кожного дня Україна ставить нові коронавірусні рекорди? Кількість хворих зростає, лікарні заповнені і розмови про новий локдаун та вибіркове лікування видаються все більш реальними. Та, як виявилось, не все ще так погано. І в нас залишились місця, куди пандемія коронавірусу досі не дісталась. І місця ці не надто віддалені. Як розповів міністр юстиції Денис Малюська, ковід дивним чином оминув українські в'язниці. Там все настільки прекрасно, що виглядає, як в фантастичних фільмах. Там не хворіють люди на коронавірус. Практично. Я сам до кінця не розумію, яким чином ми такого успіху, що ми такого кардинально зробили. І якщо вірити Денису Леонтійовичу, і у в'язницях все дійсно настільки прекрасно і безпечно, то це може означати лише одне. Зовсім скоро під ними вишикуються черги з наших чиновників, суддів та інших корупціонерів, які масово підуть здаватись у руки правосуддя, щоб пересидіти хвилю коронавірусу у безпечному місці. І, до речі, ми б радили їм поквапитись, доки за корупцію пожиттєве давати не почали. Так, і не забувайте писати нам на нашу електронну пошту. Вестюєй собачка Укрнет. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.